Розв'яжемо дану нерівність. Оскільки це лінійна нерівність, то маємо перенести всі доданки, які є вільними, тобто без х, в іншу сторону. А в лівій стороні залишити доданки з x. Тобто x більше. 12 переносимо і змінюємо знак, ніж мінус 12. Позначаємо на числовій прямій. Відмічаємо точку мінус 12 виколотою точкою, оскільки маємо строгий знак. х більше, ніж мінус 12, тому штрихуємо праву строку. Отже, маємо х належить від мінус 12, не включаючи тобто кругла дужка, до плюс нескінечності. Ми розв'язали те на нерівність завдання виконано.